Як в'язати ось таку сітку туніським гачком. Дуже просто, дуже легко, виходить гарно, швидко і навіть під силу новачкам у в'язанні. Звичайно, для в'язання цієї сітки нам потрібен туніський гачок. Він відрізняється тим, що він не звичного розміру для нас, а має розмір прямої спиці. Ось звичайний гачок, це обидва гачки однакового розміру, щоб ви розуміли, але на цьому ми не зможемо в'язати, хоча для візеруночка було б достатньо навіть і цього гачка. Я буду в'язати іншим кольором, щоб вам показати, як що в мене виходить не безпосередньо вже на візерунці. Для початку нам потрібно з вами набрати петлі. Ви можете набирати будь-яким зручним способом, можете просто набрати ланцюжок з повітряних петель, ось таким чином, і в'язати. А можна набрати і зробити такий край, як у мене є відео, яке я роблю цей край, це просто, і зараз я саме на такому краї з вами розпочну. Тобто ми набрали 3 повітряні петлі, і в першу петлю заводимо гачок, виводимо і прив'язуємо петлю, прив'язуємо знову 2. Завели. Це не майстер-клас саме по цьому, бо тому що візерунок ми будемо в'язати взагалі по-іншому. Ви можете в'язати таким чином, або просто, як я вже вам сказала, набрати ланцюжок з повітряних петель. Для нашого з вами зразка нам буде достатньо всього 10 петель. Витягуємо і беремо туніський гачок. У туніському гачку ряд складається з 2 етапів. Перший етап – це коли ми набираємо петлі, і другий етап – коли ми їх закриваємо. Ви бачите, ось таким чином виглядає полотно. Тобто воно повністю, ось наш початок ряду, ось наша ниточка, ось таким чином виглядає наше з вами полотно. Ось підхопили, вивели. Ось так у нас є, це перше. Далі пропускаємо знову повітряну петлю. Пропускаємо петлю і заводимо гачок в наступну петлю, підхоплюємо, виводимо ниточку і знову під ось так. Пропускаємо, прив'язуємо наступний ряд. Ось таким чином зробили накид і ось таким. Ось так. Бачите? Пропустили знову і ще раз, повторююсь, підхопили, зробили накид і знову завели гачок, підхопили ниточку, вивели і знову підхопили. Ось так. Ось так у нас виходить на гачку. Так ми прив'язали тільки перший ряд, він не буде більш повторюватися. Підхоплюємо в останньому стовпчику петелечку. Це буде край нашого ряду. Виводимо. Все. Перший етап першого ряду ми з вами прив'язали. Зараз ми будемо прив'язувати другий етап, на якому ми будемо ці всі петлі набрані закривати. Для цього прив'язуємо першу нашу петлю, ми її просто ось так закрили. Тепер нам потрібно набрати одну повітряну петлю. І зараз ми підхоплюємо ниточку і протягуємо через оцю повітряну петлю і через всі 3 петлі оці. Ось таким чином. Далі прив'язуємо знову повітряну петлю. І знову точно таким же чином протягуємо всі ниточки. Оп. Повітряна. Протягуємо.
перетягли через всі 4 петельки на гачку. Повітряно. У вас, бачите, зараз має бути, ось ви прив'язати, маєте 4 петлі. 1, 2, 3, 4. От ми всі разом їх і протягли. Наступно, також повітряно. Повітряно. І протягли це через все. Все. Перший ряд завершено. Переходимо до в'язання другого ряду. Також петля підйому. Ми полотно не перевертаємо, нічого в'яжемо туди-сюди, нічого не перевертаючи. Тобто у нас виріб матиме лицьову сторону і виворітню. Лицьова сторона має ось такий вигляд, виворітня сторона має ось так. Це воно не в відпареному вигляді, ось у відпареному вам показую вигляд. От бачите, трішки відрізняється виворітня сторона, якщо гарненько придивитися. Йдемо далі. Другий ряд в'яжемо тепер. Петлю під ньому ми прив'язали. І зараз ми заводимо гачок з вами. Ось сюди, бачите, під арочку вивели, тепер у вас дві петлі, зробили накид і в цю ж саму арочку завели, і у вас вийшло 3 петлі. Пропускаємо нашу петлі, наші, да, стовпчик такий, і заходимо в цю арочку також. І таким чином прив'язуємо до кінця ряду. Дов'язали. У нас дов'язано до кінця ряду, але у нас так ми ж не залишимо з вами. Нам потрібно з вами ось сюди завести гачок. Заводимо, бачите? І виводимо. Тепер у нас закінчений ряд. Тобто у нас перша і останні петлі обов'язково прив'язуються, незалежно від того, який у нас іде візерунок. Зрозуміли? Зрозуміли, маю надію. Прив'язуємо нашу першу петельку. Тепер прив'язуємо наш з вами накид цей. І дві потрібно, тому що тут має бути арочка. І прив'язуємо ось так. Ось таким чином. Вона має утворитися арочка. Бачите? Далі йдемо. І прив'язуємо так, як і в попередньому ряду. Тут зараз будьте уважні, вам потрібно прив'язати не 4, а 3. Тобто зараз на спиці ви бачите одна петля, і тут їх 4, оцю першу відділіть пальцем. Ось так. Ось це буде правильне прив'язання. І тепер ми прив'язуємо знову оцю петлю ось таким чином. Ви зрозуміли? Петля підйому. Пропускаємо цю перший стовпчик і переходимо в другий, так, під арочку. І точно таким самим чином до кінця. Зараз просто хочу ту арочку вам зробити акцент на попередньому ряду. Тобто чередуємо між арочками. Обов'язково дивіться початок, щоб не пропустити, щоб воно пішло рівненьким полотном, а не кривило в якусь сторону. Тобто, щоб не розширялося полотно або не звужувалося воно. У вас має бути однаковісінька кількість стовпчиків цих, яких ви відв'язали. Ось таким чином. Бачите, я під арочку прив'язала, тому що в мене вона була сформована заздалегідь. Тут ми прив'язали. Теж будьте уважні, тому що, мабуть, будемо наступного разу
робити. Тобто на початку і на кінці ряда бути завжди уважним. Ось так виходить наш візерунок. Якщо у вас залишилися якісь питання, то пишіть, будь ласка, в коментарях.